Це вже не повага. Огидний. Той, хто так використовує символ країни – ідіот. Ні модель, ні фотограф не достойні жодної ниточки цього виборного життями прапора. Таку реакцію в українців викликала фоторобота норвезького фотографа Пітера Хегре. Чоловік опублікував у своїх соцмережах світлину голої дівчини, у якої інтимні зони прикривають шеврони із нашими держсимволами, прапором та гербом. Каже, хотів привернути увагу. Вдалося. Я думаю, що це взагалі не мистецтво, а висміювання українських символів. Ну, це чисто хайп. На проблематичних темах, дивіться, зараз є теми сексуалізації жіночого тіла і також тема війни в Україні. Я гадаю, що на цих темах найбільше зараз хайпляться. Сама модель – порноакторка з Одеси Анастасія Мітіна. Все б нічого, українка, але працює дівчина і на російський ринок. На сайтах її називають «руська дівчонка». Особливо світлини обурили військових. Офіцер ЗСУ у своєму телеграм-каналі гнівно прокоментував перформанс. Хочете знати мою думку як військового про ту голу дівчину, яка приліпила на соски наш прапор, а на статевий орган – герб? Це просто повна шляпа. Ви не розумієте, що за цей герб, за цей гімн та прапор хлопці вмирають вже 10 років. Щодня віддають своє життя. Для багатьох з них це святиня. Така реакція – норма, кажуть психологи. Емоційний стан українців нині на межі зриву. Символіка ж має сакральне значення. Тому й тригер спрацював. Символи зараз для України стали чимось дуже значущим, не просто символами, а те, за що помирають наші хлопці, дівчата – це символи, які несуть дуже багато в собі сенсів. І обурення людей виникло саме через те, що ці символи якось так неправильно були використані у цих фото. Звичайно, на перформанси потрібні, вони привертають увагу, тим більше, якщо це за кордоном. Але ми повинні розуміти, який підтекст це буде мати. Більшість коментаторів скандальної світлини звинувачують автора у нарузі над державними символами. Кримінальний кодекс містить статтю про це. Грубе, образливе ставлення, зле висміювання, дії спрямовані на приниження тих цінностей, до яких інші члени суспільства ставляться з повагою. Будь-які дії, які спрямовані на приниження цінностей, які для інших членів суспільства, суспільство є цінностями, які ставляться з повагою. Тобто навіть там зривання прапора і герба, знищення там пошкодження, да там навіть використання не за призначенням, все це є наругою. Однак констатувати факт наруги може лише експертиза. Працівникам поліції, от він дивиться, дуже важко буде довести цю наругу, тому що призначенням, ну прям доведенням. Що це саме була наруга, там потрібно, ну вони так розуміють, що має бути обов'язково призначена експертиза, яка могла б визначити, чи це є наругою, чи не є наругою. Після скандалу фотограф ню видалив, натомість опублікував пост із вибаченнями на тлі українського прапора. Шановні друзі, я хочу щиро вибачитися перед українцями за нещодавну фотосесію. У жодному разі я не мав на меті образу, знецінення чи зневагу. Мені дуже шкода, що моя робота виглядала неоднозначно та образила почуття багатьох. Дар'я Курнос, Вадим Головацький, новини, 33 канал.